Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська, я рада вас вітати. Як завжди, у цій порі ми говоримо про наше здоров'я з лікарями, які дають нам поради або розповідають щось про те, як уберегтися від хвороб. Сьогодні гостя нашій студії Юлія Твердохліб, заступник головного лікаря Миколаївської інфекційної дитячої лікарні. Доброго дня вам. Доброго дня. Юлія Романівна сьогодні прийшла до нас з темою доволі болючою на сьогоднішній момент. Чому про це дізнаємося? Це така хвороба, як кір, інфекційна хвороба, так? Так. Чому саме зараз постало питання поговорити про цю хворобу? Я думаю, тому що люди знали, особливо матусі, які мають маленьких дітей, щоб не панікували. Хочу сказати, що кір – це інфекційна хвороба, вірусна хвороба. Вона має в собі циклічність, тобто з періодом якимсь вона повторюється. Раніше до вакцинування вона частіше повторювалася, в період 2-4 роки. Зараз вона повторюється в період 5-6 років. Наприклад, у нас кір була, вспишка кіру була в 2001 році, 2006, 2012 році. Тобто це зовсім все прогнозуємо, і не треба панікувати. І також треба мати на увазі той факт, що зараз, на жаль, дуже великий прошарок невакцинованих дітей. Це також сприяє тому, що кір розповсюджується. Розповсюджується. І трішечки пізніше повернемося до тої інформації, з якої ви до нас прийшли. А нашим глядачам хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон нашої студії 47 63 37. Періодично він буде з'являтися на ваших екранах. Якщо ви маєте питання з даної теми, будь ласка, не соромтесь, задавайте, ми обов'язково на них відповімо. Отже, Юлія Романівна, ви вже сказали, що це інфекційна хвороба, яка з періодичністю повторюється. А взагалі, щодо історії цієї хвороби, взагалі, чому почали вакцинувати від кору? Хочу сказати, що ця хвороба, вона вже дійсно давно існує. Її перше діагностували ще в 9 столітті. До появи вакцин ця хвороба була дуже розповсюджена, вона дуже висококонтагіозна. Кожна людина не має шансу не захворіти на не мала шансу не захворіти на кір. Десь в Америці я читала якихось там таких роках 30-х, ще до того, як знайшли антибіотики і до того, як пішла вакцинальна кампанія, фермери мали багато дітей, і вони казали: поки дитина моя не переболіє кірю, я не буду їх рахувати, поки діти не переболіють, тому що була дуже висока смертність. Раніше до вакцинування помирала одна дитина із 100. Зараз, коли вже пішов період вакцинації 1967 року, і десь цей складає відсоток, одна дитина на 1000 дітей, на жаль, помирає. Скажіть, це суто дитяча хвороба, чи дорослі також можуть? Це дитяча хвороба, але дорослі теж можуть перехворіти. Я думаю, що наші бабусі пам'ятають цю хворобу ще до того, як було 100% охват вакцинацію населення. Практично кожна людина, я повторююся, знала, що таке кір, його симптоми, але зараз я не дуже хочу на них спинятися, тому що ми практично дійшли до того, що кір до елімінації кору. І це є завдання ВОЗ – елімінація кору в 4 частинах нашого світу, в тому числі і в нашої Європи, в тому числі і в Україні. Практично ми вже дійшли до цього рівня, але, на жаль, зараз, коли ми вже не зустрічалися з випадками хвору, наприклад, навіть от останні 2 роки в Миколаєві не було ні одного випадку зареєстрованого хворого людини на кір. Мами не знають, що таке кір, молоді мами, я звертаюся зараз до них, і вони думають, якщо цієї хвороби немає, воно нас зовсім не відноситься до нас, і, ну, наприклад, нашу дитину зачем вакцинувати від цієї хвороби. Але це, на жаль, неправильна їхня тактика така, тому я тут, і я хочу донести до них, що треба обов'язково вакцинувати. Вакцинація, вона зовсім захищає? Тобто ви взагалі не захворієте? Чи все ж таки у легкій формі ми можемо захворіти? Це вакцин, керована хвороба, зовсім захищає. Як я вам кажу, що можна навіть досягти такого рівня, що ми забудемо про кір взагалі у своїй країні. Але якщо в нас буде достатній рівень охвату вакцинації,
вакцина проти корова, вона внесена в основний календар наш щеплень обов'язково, і діти вакцинуються від кору в періоді 12 місяців, тобто в рік, і в 6 років. І вакцинація дає захист на все життя. Якщо людина захворіє на кір, то вона, ну, наприклад, да, вона може перенести кір, але це буде зовсім в легкій формі і не буде ніяких мати наслідків. Ми боїмося саме не саму хворобу, як кір, а ускладнення, які вона викликає. Що за ускладнення? Ускладнення – це, перш за все, якщо брати коротко про клініку, все-таки я розкажу, щоб ви були орієнтовані. Кір спочатку починається як люба гостра респіраторна хвороба з катаральних симптомів, червоне горло, тече ніс, почервоніння глаз, характерний симптом для кору світа – боязнь, кон'юктивіт може бути, мишечні болі, м'язові болі, підвищення температури, тобто такі загальні симптоми інтоксикації. Які тобто вас... воно взагалі нічим не відрізняється від це звичайних інфекцій? Цей період інфекцій до 5 днів продовжується, і десь всередині цього періоду це може діагностувати тільки лікар. В ротовій порожнині появляються так звані п'ятна філатова копліка. Це специфічні п'ятна, які є тільки при кору. І якщо вони є, то можна запідозрити кір, і тоді вже діагностується дитина на кір і так далі. З п'ятого дня починається висип. Це теж характерно для кору. Висип шкірний починається, да, на шкірі. Кір і вітряна віспа, вони однакові по своєму генезу. І тому так же, як і при вітряній віспі, кір починається з голови, тобто на волосистій частині голови, за вухами, на обличчі, потім вона спускається на тулуб, на кінцівки, з третього дня на нижні кінцівки. З 4-5 дня вона потихеньку починає вже пігментуватися, тобто темніть. І опять же, так же, як і з голови вона починалася, так же з голови вона і темніє. І в період заразності, коли людина заразна і може заразити оточуючих, це 2 дні інкубаційного періоду, останні 2 дні до висипу. І весь період висипу, ну, це десь приблизно 5 днів. Ну, при віспі антибіотики дуже рідко застосовуються, тільки в тяжких формах. Ми зараз повернемося до антибіотиків, але хочу сказати, що, ще раз, як я казала, що це дуже висококонтагіозно. Нема людини, яка б не захворіла, в особливості не вакцинована, не щеплена людина кору. Чому? Тому що вона дуже летюча хвороба. Вона дуже летюча, як вітряна віспа. Наприклад, ви живете на 12-му поверсі, да, і хтось там захворів на вашому під'їзді корю. В будь-якому випадку, чи ви теж дуже ризикуєте захворіти цією хворобою? Він навіть по вентиляційним люкам може розпространятися, тому я щиро закликаю, щоб мами вакцинували своїх дітей. Це єдиний захист від кору на даний момент. Угу. І повернемося до лікування і наслідків. Лікування, як і всіх інфекційних хвороб, симптоматичне. Єдине, що доказано, що треба обов'язково вітаміни групи А в високих дозах призначати при лікуванні, це відноситься до кору, тому що вона при корі знижується вміст вітаміну А. А так, жаровознижаючи, висип цей чешеться, тому треба антигістамінні препарати давати. І ще характерний симптом, коли вже висип пігментується, то й стемніє, він потім шелушиться, тобто таке шелушіння появляється, теж характерно для кору. Антибіотики призначаються тільки при ускладненні, при тих ускладненнях пневмонія, енцефаліт, навіть може бути і ураження очей таке, із тим, що знижується рівень вітаміну А, яке приводить до сліпоти. Тобто такі досить серйозні, да, ускладнення. Досить серйозні, і ускладнення, дуже хочу засторожити мам, чому, які бояться вакцинувати своїх дітей, може зараз буде хтось фолувати, що ускладнення від вакцини зустрічається приблизно 1 на 40 тисяч, а ускладнення від кору 1 на 4. Є різниця, да, різниця. Тобто практично краще захистити свою дитину від кору. Я кажу завжди так, якщо ви не любите свою дитину, будь ласка, її не вакцинуйте. Якщо ви її любите, то, будь ласка, вакцинуйте. І в тому числі не тільки за ці захворювання, які входять в наш календар щеплень, а ще й є допоміжні.
Скажіть, будь ласка, якщо дитина вакцинується, от під час вакцинації, те, що ми вже говорили не раз в нашій студії, що потрібно дотримуватися всіх правил вакцинації, так, щоб дитина була здорова, щоб в домі не було хворих, людей, які б могли на ослаблений імунітет дитини вплинути. Ну, все проведена вакцинація по всім порядкам, так, оглянута дитина лікарем, допущена до вакцинації. Оті, як ви кажете, ускладнення, які можуть бути, що може перенести дитина, яка вакцинувалася от вчора, наприклад, на кір? Вона може перенести так називаємий прививочний кір. Це достатньо невисока температура, легкий висип, який швидко все воно проходить, тому що в цей момент в організмі виробляються антитіла захисні, протикорові спеціальні. Тобто це абсолютно нескладне ускладнення, воно нормальна реакція, це період утворення антитіл протикорових, які зберігаються в організмі людини на все життя. А взагалі, якщо ви говорите, що вакцинована людина може перенести в легкій формі, чи може взагалі не захворіти? Якщо в легкій формі, то це як? От так, як сказала, як прививочний кір. Ага. Невисока температура, легкий висип. Ще хочу застережити, якщо ви не вакциновані або не знаєте, чи була вакцинація проти кору чи ні, і якщо ви сконтактували з хворим корю, то ви на протязі 3 днів, 72 години обов'язково повинні ввести противокорову вакцину, щоб не захворіти. Вона це допоможе, обов'язково. Так? Вона допоможе. В сенсі цьому, от, наприклад, що зараз у нас, як кажуть, спишка кору в Україні, це циклічне, ще раз повторюю, це прогнозоване, щоб не лякалися. І от прошарок всіх захворівших. Десь приблизно 1/3 зовсім не щеплених людей, 1/3 не має взагалі свідчення про свій статус імунний, вакцинований, чи не вакцинована, вона рахується, якщо вона не помне, як не вакцинована. І всього 1/3 з цих захворівших вакцинована. Це дуже поганий показник. І також це також впливає на рівень захворюваності на даний момент в нашій країні. Хотілося б торкнутися такого питання, це кір і вагітність. Тобто, якщо жінка не вакцинована, вагітна, і поруч хтось захворів на кір. Якщо жінка не вакцинована, вагітна, поруч, треба, звісно, уникати, да? Робити профілактику, уникати цього моменту. Але допустимо, що є такий варіант. Якщо такий варіант є, я вам скажу за вакцину кору, вона сама вакцина жива, ослаблена. Там буде ослаблений вірус, який вирощується на ембріонах, на яйцях, білках яйця перепелиного або курячого. Тобто, щоб розуміли, вводиться живий ослаблений вірус в організм. Вагітним, імунодефіцитним такої вакцинації робити нельзя. Тому, якщо вже таке трапилось, вводиться просто імуноглобулін для підвищення її просто укріпити імунітет. Імунного стану. Да. Ще такий момент, мами дуже чомусь бояться, от, якщо жива вакцина, ще й на цьому курячому білку, так це для них, а в мене ж дитина алергія на курячий білок. Ну, дорогенькі мої, треба ще розуміти, що таке алергія істина на курячий білок, а що таке воно трошки десь, якщо мама в 6 місяців дала цілий жовток, дитину висипало, або в 3 роки дитині, як це часто ми бачимо, зробили яєчню з 3 яєць, і її теж висипало. То, ну, ясно, що це не істина алергія на курячий білок. Це просто алергія. Переїдання. Так? По-перше, переїдання, по-перше, те, що дитині протипоказано в такій кількості в даному віці. Якщо вже мати зовсім боїться, от вона дуже впевнена, що у дитини алергія на курячий білок, і вона не буде цією вакциною, тому що ця вакцина це складається на корь краснуха паротит, трьох інфекцій. І ці інфекції, краснуха дуже загрозлива для дівчат, що вона може визивати безпліддя. Також епідпаротит дуже загрозливий для хлопців, що теж може визивати безпліддя. Тому ця вакцинація в рік і 6 років корь краснуха паротит дуже важлива для майбутнього дітей. Я хочу, щоб це всі розуміли. Якщо мати, ну от вона впевнена, що от алергія є, я не буду вакцинувати. Навіть загрозу на те, що коли дитина, не дай Боже, стане її безплідною. Тобто мама тут збере на себе відповідальність вже за майбутнє своєї дитини. Так, ну візьміть це куряче яйце
Підіть до лікаря або самі, якщо не боїтеся, самі вдома. Відділіть білок від жовтка, візьміть трошечки цього білка собі на пальчик і намажте нижню частину губи, нижньої слизисту оболонку. І якщо вона розпухне, да, то це істинна алергія на курячий білок. Ну, я вам скажу, що це, мабуть, такого не буде. І це буде вам перевірка на те, що є у дитини алергія на цей курячий білок, який зараз всі мами бояться, всі мами думають, що їхня дитина алергічна, дуже вона спровокована на всякі алергії. І тому це взагалі, дуже... помічається тенденція, що дуже часто останнім часом мами саме виправдовують все алергією. Да, це дуже для них зручно, але я хочу ще донести, щоб вони ж розуміли, що на самому ділі немає такої істинної алергії у їхніх дітей, як вони собі понапридумували, що є більша загроза від захворювань, від ускладнення тих захворювань, яких вони підвергають своїх дітей, ніж чим вони там собі. Потім вони дитині не зможуть пояснити, чому вона не вакцинувала свою. А дитина може задати це питання мамі. І що вона буде відповідати? Взагалі, повертаючись до алергії, трошки відступимо, то воно виходить так, що дуже багато зараз виправдовується алергію. Да. Але частіше ви, я думаю, можете це підтвердити, як безпосередньо лікар-інфекціоніст, який працює з дітьми в дитячій лікарні, що частіше це зловживання якимись продуктами, а не алергія. Особливо так. Тими, які в даному віці... Абсолютно противопоказані дітям. То, що зловживання, то, що вони дітям вводять в раціон харчування не ті продукти, які треба на даний період життя цій дитині. Ну, всі люблять своїх дітей, і ця любов в лапках, вона призводить дуже до поганих наслідків. Тому, будь ласка, є спеціальний раціон харчування для кожного періоду дитини. Ми по природовірусній інфекції трошки цю тему затрагували. От, до року, от скільки, от нам хочеться, вона ж хоче клубнички, то і зараз пішов, чи огурочок. А клубніка зараз так. Да, от, будь Наше ласка, далеко все. Йти не треба. І потім починається, а в нас алергія, а в нас пронос, а в нас блювота і все наступне. Це та сама клубніка, от які наслідки може зараз услуга, дати? Так би. Опять-таки, це вітаміни, Юлія Романівна. Ну, зараз не знаю, які ці вітаміни в цьому ще періоді, це перше, по-перше. А друге, дітям до рук, вона абсолютно противопоказана. По-перше, вона дуже алергійна, ну, вона входить в ряд сильно алергенних продуктів. Ну, якщо повертатися до кору і до йому, ми вже зрозуміли, що треба вакцинація, тільки нас врятує від цього, що ми потрібно слідкувати за здоров'ям своїх дітей і своїм здоров'ям, і саме ми відповідаємо за те, що відбувається з нами та з членами нашої сім'ї в здоров'ї. І в плані здоров'я. І хотілося б ще все ж таки зв'язок між загальним імунітетом і захворюваністю, він є і дуже міцний. Якщо людина має міцний імунітет, і їй мало хвороб можуть бути страшними. Якщо імунітет поборе навіть на тому етапі, коли б інфекція потрапляє до організму. Якщо імунітет сформував уже на даний момент, у нього є сформовані ці ж антитіла до той чи іної інфекції. Якщо цього немає, то, звичайно, людина захворіє. Ще хочу сказати, що є такий прошарок мам, які думають, що от у класі всіх вакцинували, мами всіх, а чому я буду свого? Він уже в мене не захворіє, бо ті ж не захворіють, і я не буду його вакцинувати. Ну, це теж дуже неправильно. Треба завжди думати за свою дитину. І якщо ви не хочете вакцинувати, держіть її в ізоляції. В ізоляції ви держати не зможете. І оцей високий прошарок неімунізованих дітей веде до росту кору і других інфекційних. Зараз ми балакаємо за кір, не дай Бог, завтра побалакаємо за дифтерію, це дуже загрозливе інфекційне захворювання. І вернемось до тих істоків, які були в 1960-х роках ще до періоду вакцинації. І будемо рахувати дітей, якщо не перехворів корю, значить ще це перший. Ще рахувати не будемо. Да. І ще хотіла сказати, зараз вспомню, скажу. Ну, поки ви згадаєте, все ж таки, розкажіть нам, чим от в цей період, якщо не клубнікою, зміцнювати наш імунітет? І не огірками з теплиці.
Імунітет – це таке поняття, як мами приходять, думають, що даси дитині якусь волшебну таблетку, і дитина перестане хворіти. По-перше, дитина до 6 років, в неї імунітет розвивається. По-друге, дитина обов'язково повинна перехворіти гострими респіраторними хворобами від 3 до 6 разів на рік. Це в неї розвивається імунітет і наробляються ці антитіла. По-третє, це почніть з себе. Режим сну, режим харчування. Ну, ці всі моменти, які кажуть, це незначимо, вони на самому випадку дуже значимі. Якщо ми не вовремя лягаємо спати невчасно і мало спимо, то також впливає на імунітет. Це те, що впливає на імунітет. Ми бачимо дуже багато дітей, які мами дозволяють сидіти за планшетами, за комп'ютерами. Мало того, що діти дуже стають нервозні, і ще це дуже впливає на їхній імунітет, і тому вони частіше хворіють, ніж другі дітки. Ну, раніше в нас також не було, ми будемо згадувати, так? Зараз... Не було планшетів, не було комп'ютерів, не було такої ранньої клубніки і огірків з теплиці. Да, воно все приходило тоді, вулиці, коли було на городі. Все було натуральне, і всі гуляли на вулиці, тобто вже була якась фізкультура, якась зарядка, всі діти рухалися, дихали свіжим повітрям, от, будь ласка, це вам. Плюс у нас був стандартний календар вакцинації, кожна дитина повинна була щеплена бути, обов'язково. І... Тому і забули, що таке кір. На жаль, ми зараз за це знову повертаємося. Да, тому що... Тобто одна з первопричин того, що в деяких областях спалахи кору, це саме недостатня вакцинація. А саме вакцинація. Я хочу акцентувати, саме високий процент спалаху кору – це Івано-Франківська область, але одна сама не дуже далеко, двірні далеко. А саме близька наша сусідня – це Одеська область, там теж скапала кору. А зараз літо, міграція. Іде людей. У нас людей, Миколаїв, Одеса, Одеса, Миколаїв, моря. Тобто будьте дуже уважні, не контактуйте з хворими дітьми. Дивіться ще свій, якщо ви не знаєте вакцинальний календар вашої дитини, повторюйте. Тому я бажаю здоров'я вам і вашим діткам. Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами. Ми сьогодні говорили про кір. Сподіваюся, що ніхто з нас не захворіє і всі діти будуть вакциновані. Да. А у вас в інфекційній лікарні буде поменше роботи, так? Так, да, і поменше загрозливих інфекційних хвороб. Сьогодні з нами була Юлія Романівна Твердохліб, заступник головного лікаря Миколаївської інфекційної дитячої лікарні. І я дякую вам за те, що ви у нас були в ефірі. Нагадую нашим глядачам, що щопонеділка о 14:30 вмикайте телеканал «Миколаїв». Ми говоримо про здоров'я, про те, як застерегтися від різних хвороб. Якщо у вас виникають питання або ви хочете, щоб ми підняли якусь тему, будь ласка, телефонуйте, ми завжди на зв'язку. Дякую, до побачення, будьте здорові!